Що таке милосердя та милостиня? Як його чинити? Яке милосердя справжнє? На ці запитання у час духовних реколекцій відповідатиме священник-монах чину Найсвятішого Ізбавителя отець Василь Оприско. Благодійний фонд «Карітас» запрошує на зустріч усіх охочих. На ці реколекції ми з великою радістю запрошуємо не тільки великих благодійників, але всіх людей доброї волі, які будуть мати час, можливість і нагоду завітати до нас сюди у Тернопільський благодійний фонд «Карітас», що є по вулиці Замонастирська, 1, 10 квітня о 14 годині, і, власне, пережити час цих святих реколекцій. На реколекціях тернополян чекають спільні молитви та духовні науки. Директор «Карітасу» переконує, у час Великого посту кожному християнину необхідно підкріпити духовні сили. І хоч реколекції триватимуть 3 дні, отець Андрій закликає хоча б на годину відлучитися від щоденних справ і присвятити час своєму духовному стіленню. Дуже є важливо пам'ятати одне, що людина, попри свою зайнятість, якщо би знайшла хоча б 1 годину часу на цю духовну науку, хоча б на протязі цих 3 днів. І це вже буде важливо скористати з того Божого Слова, яке буде почути для нас усіх. 10 квітня реколекції розпочнуться о 14 годині. 11 квітня триватимуть увесь день з 10 до 17 години, а також 12 квітня до обіду.